Всем привет, с вами я, Бен Вареник, и сейчас мы посмотрим видео, которое называется «Ставьте лайк и подписывайтесь на канал». Всем Всім привет, с вами я, Бен Вареник, і зараз ми подивимося відео, яке називається «Ставте лайк і підписуйтесь на канал». Привіт усім, з вами я, Бен Вареник, і зараз ми подивимося відео, яке називається «Ставте лайк та підписуйтесь на канал». Привіт усім, з вами я, Бен Вареник, і зараз ми подивимося відео, яке називається «Ставте лайк та підписуйтесь на канал». Привіт усім, з вами я, Бен Вареник, і зараз ми подивимося відео, яке називається «Ставте лайк та підписуйтесь на канал».